Літній сезон в оновленій базі відпочинку ДП МТП «Южний» відкрито. З нагоди довгоочікуваної події для портовиків 10 травня відбулася урочиста програма святкування. На офіційне відкриття оновленого закладу портовики приїжджали усією родиною. Для комфортного відпочинку працівників порту на березі Чорного моря був проведений благоустрій двох набережних. На території закладу з'явилися тематичні морські експозиції, які одразу припали до вподоби портовикам. Зустрічати захід сонця портовики зможуть на зручних гойдалках. Шезлонги та лежаки розміщені вздовж всього периметру бази відпочинку. А ще багато зелених насаджень та фонтанчиків порадують навіть найвимогливіших. Не забули на підприємстві і про маленьких відпочивальників. Для них облаштований дитячий ігровий майданчик. Для приготування шашликів встановлена спеціальна мангальна територія, а також кухня для самостійного приготування їжі. Оновлення благоустрою території бази відпочинку ДП МТП «Южний» тривало близько року. База відпочинку морського торгівельного порту «Южний» надає відпочинок своїм працівникам та членам їх сімей. Крім відпочинку в будиночках, ми надаємо оновлену стоянку, стоянка для машин буде для працівників і членів їх сімей, буде тенісний стіл, це все оновлене, що в цьому році додано. Далі буде працювати багато нових зонтів, нових шезлонгів. Також на базі відпочинку в цьому році почав функціонувати буфет державного підприємства «Морський торговельний порт «Южний», в якому люди можуть замовити, якщо сам не хоче готувати, може замовити собі обід, вечерю. Заїзди ми плануємо по 6 днів з вівторка по неділю. Для комфортного відпочинку в будиночках розміщений холодильник, чайник, посуд, частково встановлені кондиціонери. Портовики, оглянувши сімейні номери, говорять, що задоволені їх укомплектуванням. Очень красиво. Я работаю много лет в порту и могу сравнить, что было и что сейчас. Это, конечно, не сравнить. Ну, раньше было все простенько, сейчас все на высоком уровне. Очень красиво. Все сделано для людей. Все, чтобы можно было отдыхать, наслаждаться морем. Отличные домики. Обалденные. Все в домиках есть. Приеду в августе, буду отдыхать и думаю, что мы хорошо отдохнем здесь. Очень понравилось. Мне понравилось. Уютненько, очень красиво, все так облагорожено. Вот. Для детей очень мне понравилось, что сегодня, я не знаю, как проводится ли так, когда время отдыха идет, летний сезон. Но сегодня вот хорошо очень для детей, самое нормально. Хорошо, что вот я посмотрела, есть место для мангалов, то есть сам человек, если люди компании приехали, они там себе могли развести костер, сделать все, что им нужно, шашлычки, сосисочки поджарить, вот, то так хорошо и красиво, близко к морю. Я считаю, что нужны такие места, потому что не все люди могут поехать куда-то далеко. Вот. Во-вторых, оно очень близко к городу, к Южному. Відкриття оновленої бази відпочинку супроводжувалось церковним обрядом. Будиночки перед заселенням відпочивальників священнослужителі освятили. Протягом дня на гостей бази відпочинку ДП МТП «Южний» очікувала насичена програма. Портовики брали участь в майстер-класах з приготування бограчу, мамалиги, плову. За смачним частуванням вишукувалась чимала черга. В програмі відкриття також була дегустація вина. Для дітей працівників підприємства теж підготували цікаве дозвілля. Новий дитячий ігровий майданчик з батутом, гойдалками та гірками не залишився без уваги малечі. На святі були задіяні аніматори та художники, які розфарбували дітей аквагримом. Ми приїхали з батьками на відпочинок, на відкриття. І сьогодні були дуже аніматори прийшли, було дуже весело нам. І ми гралися, а потім вийшли зайти на автодрім. Мені тут подобається, я сюди приїхав, щоб погратися. Класно, свіжий воздух. Приїхав з батьками на базу відпочинку «Лагуна». Мені тут подобається. Я хочу ще попригати на батутах і пройтись по набережній.
Будиночки та територію бази відпочинку вдалося привести до комфортного проживання. Зупинятися на досягнутому результаті не будуть. Попереду робота з благоустрою піщаного пляжу, облаштування тенісного корту та встановлення кондиціонерів у всіх будиночках. Наразі за ініціативою профспілки було прийнято рішення про зменшення вартості путівок для портовиків. У нас в колективному договорі записано, что работник платит 20% от стоимости путевки. Соответственно, 20% на 6 дней для работников мы посчитали, что это достаточно много. Было принято решение, мы его на профкоме обсудили, чтобы работник платил не 20%, а 5%. Таким образом, за 1600, чуть больше, чем 1600 гривен, на 6 дней работник вместе с семьей, трехместная комната, он будет отдыхать. Своя собственная база отдыха для работников порта с чистым прекрасным морем, со свежим воздухом, это очень позитивно будет влиять вообще и на работу, и на отдых портовиков. На відкритті оновленої бази відпочинку ДП МТП «Южний» виступили артисти Одеської обласної філармонії, вокально-інструментальний ансамбль, чемпіони Європи зі спортивних танців. На танцювальний майданчик вийшли також і портовики. Відпочивати у будиночках на базі відпочинку зможуть лише працівники ДП МТП «Южний».